темп. Впродовж програми про футбол, яка виходить сьогодні у неділю о 21:30 на каналі 2+2. Момент у Карпат, який же ж гол забуває Зеньок! Прекрасний шанс, і звичайно ж таки у профутболі сьогодні ви побачите цей м'яч естонського легіонера. Фантастична атака для Карпат, і хто б міг подумати, після того, як рахунок став 1-0 на користь металіста, Карпати виходять вперед. Ти мені поясни, як його побачив Олександр Гладко? Як він його побачив? Вже біг по лінію ауту Олександр Гладкий. Вже там таке враження було, зараз буде спроба зберегти м'яч, але ні. Інтуїтивно відчув за нього, ну і стоп. Просто фантастичний м'яч. Але звертаю вашу увагу на те, як поборовся Федорчук в опорній зоні. Потім Гладкий виграв своє єдиноборство в Папи Гує, що буває дуже рідко. Ну і Зеньов з першого дотику. Фантастичний удар у верхній кут воріт. Ну і знаєте, у Зеньова через місяць завершується контракт із Карпатами. Новий контракт Зеньов поки що із клубом не підписав. І наскільки я розумію, навряд чи сторони дійдуть